діток. Пані Ірина втратила чоловіка на війні. Сьогодні жінка разом з донькою Златою проходять нелегкий шлях адаптації до нового життя. Життя з гірким присмаком втрати. Наразі вони заново вчаться радіти, посміхатись та дивитись у майбутнє з оптимізмом. Допомагають їм у цій нелегкій справі волонтери громадської організації «Українські мурахи». Нам тут дуже подобається. Цілий день у нас розписаний, у нас і для дітей дуже багато розваг, і для мам. Ми цілий день зайняті, починаючи з утра, там у нас йога, завтрак, потім у нас то з психологом розмови, то на термальні процедури ми їздили. Також для дітей аніматори, то мильні пузирі, ну багато всього. Так захоплено пані Ірина розповідає про волонтерську програму «Канікули в горах». Проєкт розроблений у формі кемпу для мам з дітками, які втратили на війні свого захисника. А це пані Катерина. Вона так само приїхала з донькою. Каже, відпочинок тут – саме те, що було потрібно після останніх життєвих випробувань. Ми з міста Чернігів. Дізналися про канікули в горах від військової частини, нам порадила куратор заповнити анкету, тому ми заповнили і тут. Ну, нам все дуже подобається, починаючи з дороги, це неймовірні краєвиди, неймовірні люди нас зустріли, ну, це емоції, які не можна передати словами. Тут все дуже чудово. Так зроблений графік у нас із дитиною, що дитина відпочиває і я відпочиваю. Ми майже не бачимо одне одного, тільки вечором вже втомлені, сповнені емоціями, лягаємо спати. Малюють, співають, ходять в гори, приймають участь в ретритах тощо. Розташований табір у селі Поляна Мукачівського району. Програма розроблена волонтерами у співпраці з психологами та іншими спеціалістами, аби якнайкраще допомогти людям, що переживають втрату, інтегруватися в нове життя. Ми називаємося «Українські мурахи», ми друзі, які об'єдналися з повномасштабним вторгненням. У нас дуже багато наших проєктів, в основному це ми допомагаємо війську, переселенцям і робимо такі проєкти «Канікули в горах», це кемп для сімей загиблих воїнів. Цей проєкт існує завдяки нашим друзям, небайдужим людям, яким непросто, які хочуть допомогти і підтримати сім'ї наших загиблих воїнів, які боролися за нас, і ми дуже вдячні їм за підтримку. Тому будемо вдячні за підтримку кожному, хто захоче долучитися і стати, у нас є така фраза, можна стати одним з мурах, дуже просто, це допомагати громадській організації об'єднуватись та бути з нами. Це тиждень відновлення, відпочинку для сімей загиблих військових, для дружин і їх діток. Це час, коли вони зможуть трошки побачити світло в кінці тунелю, трошки набратися позитивних емоцій, тому що це час такої пустоти в них і не знають, куди далі йти, що робити, тому що це зовсім інша реальність, з якою вони, на жаль, стикнулися. І це також такий проєкт, він є проєктом подяки, вдячності нашим захисникам, які віддали найдорожче. Це вже шостий кемп. Кожен новий сезон приймає в таборі 20 сімей загиблих військових. В середньому це 60 людей. Оздоровлення триває тиждень. До участі в програмі розглядаються заявки з терміном втрати від 6 місяців до року та обов'язково з дітьми 6-17 років. Велика увага тут приділяється саме реабілітації жінок. На цьому кемпі я відповідаю за програму для жінок. І програма побудована, складається з психоемоційних заходів різноманітних. Тобто це заходи, процедури, які направлені на відновлення емоцій, на відновлення душі і на відновлення тіла. Наш день починається з йоги, де задіюються всі ці якісь і тіло, і душа, і розум. За час існування кемпу у таборі оздоровилося понад 100 сімей загиблих військових. За словами волонтерів, вони підтримують зв'язок з учасницями програми і після закінчення зміни проєкту. Зокрема, надають за потреби психологічну підтримку.